В селі Новобогданівка першість Мелітопольського району з настільного тенісу виборювали 12 команд. Кожна складалася з двох хлопців і однієї дівчини. В змаганнях взяли участь представники Трудового, Мирного, Терпіння, Костянтинівки, Ясного, Проміння, Відродження, Спаського, Семенівки і Новгородківки. Новобогданівку представляли дві команди. Найсильніші визначилися після завзятої боротьби. Третіми стали тенісисти з Трудового, другими – представники Мирного, а виграли першість – костянтинівські спортсмени. Переможців нагородили кубками, медалями та дипломами КУ «Районний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».